Мене звати Паша Гон. Я колишній менеджер однієї з великих компаній. Кілька тижнів тому я втратив посаду, але не роботу. Добрий день. Я приніс вам радісну звістку. Відсьогодні ви більше не працюєте. Вас звільнено. Я вісник свободи від офісного рабства. Щогодини я передаю колишнім службовцям накази про їх звільнення. Запишись на курси сповіщувачів. Відчуй свою потребу на ринку праці.